Я думаю, що система, яка сьогодні в частині чиновничної роботи, вона мусить уже сьогодні готувати всі ті протоколи, всі ті рішення, які повинні бути. І думаю, що ми сьогодні про це не говорили, але можливий такий факт, коли введуть в світі оцей паспорт вакцинації, і тоді вже не буде питання, чи ти довіряєш, хочеш, не хочеш, для того, щоб кудись поїхати чи полетіти, ти зобов'язаний будеш зробити ту чи іншу вакцину, коли ми говоримо зараз про ковід. Да? І якщо така ситуація буде створена в світі, а сьогодні в різних країнах про це говорять, то взагалі питання не стоятиме, встигнем, не встигнем, тоді суспільство і багаті, і ті, хто на заробітки їздять, дотиснуть владу до того, щоб це робили якнайшвидше.